Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Увага, прем'єра! Не пропустіть! Вперше на екрані весняний синоптикет. І тепер у мене подвійне прізвище – Весняний Березневий. Запам'ятали? Молодці! Тепер можна спокійно роздивлятися погодну мапу на 2 березня. У Дніпрі протягом дня температура буде коливатися від мінус 1 до плюс 4. Відчувати будемо як 2-4 нижче нуля. Атмосферний тиск вище норми. Вітер західний від 8 до 12 метрів на секунду. Ввечері та вночі очікується злива. На півдні нашого регіону, в Марганці та Нікополі, у вівторок 0 плюс 5. Відчувається як мінус 4 – 0. Тиск атмосфери високий, як і у Дніпрі. День переважно хмарний, з невеликими проясненнями. І так само, як і в обласному центрі, після заходу сонця очікуйте дощу. Або не очікуйте, але він все одно піде. Жовті води і Кривий Ріг. В другий день березня у вас дощитиме ледь не самого ранку. А під вечір опади ще й посиляться. Температура повітря від 0 до плюс 5 – це на градуснику. А насправді від мінус 4 до 0 – не більше. Отже, не вірте своїм очам, вірте відчуттям. Атмосферний тиск не впаде до нормального і у вас. Не сподівайтесь. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У ваших краях дощ також набере сили під вечір. А в день буде переважно хмарно. Температура повітря від 0 до плюс 5 на градуснику. І від мінус 4 до плюс 1, якщо по-чесному. 2 березня – день Федора, Тирона і праведної Маріанни. Читаю заповіти предків і бачу там дивні поради. Ввечері цього дня не варто дивитись у небо. Інакше побачена на Федора зірка, що падає, може віщувати хворобу. Отже, не побачив – не захворів. Якщо сіра ворона на ваших очах починає будувати гніздо, значить тепло близько. Очікуванням тепла живуть і люди, але теплі чоботи далеко не ховайте. Зима ще нагадає про себе раптовими морозами. Тепер уже не дуже раптовими, бо я вас попередив. Не хворійте, не сумуйте, побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!